місті Луцьку проводиться класичний чемпіонат України з легкої атлетики. Жодного разу за всі ці роки ніколи такої події не було тут. Ви є учасниками не просто чемпіонату України, що вже дуже достатньо важливо. Ви є учасниками історичної події, і з цим вас вітаю, і прошу вас це запам'ятати і з честю нести далі в вашій і спортивній, і в іншій кар'єрі. Вже наступного року, вже дорослий чемпіонат України, на якому відбиратимуть олімпійську збірну команду України, відбудеться саме тут, в Луцьку, на цьому стадіоні. Дуже приємно було сьогодні вручити подяки нашим ветеранам волинської легкої атлетики, які стояли біля витоків, які не вірили. Вони всі говорять, ми не вірили, що за нашого життя це може бути. Ви бачили тих дітей, ті естафети, які вони були щасливі. Тому це все для людей, це все відкрито, це все доступно. В цьому чемпіонаті беруть участь юнаки 98-го року і молодші юнаки, дівчата зі всіх областей України, включаючи Донецьку, Луганську області, за виключенням Республіки Крим. А з якого віку варто йти в легку атлетику? От з 13 років. Уже варто йти в легку атлетику, і хто входить в ДЮ США, то вони, бо там проводяться зараз ми серед юнаків, юніори, молодь, і так, а потім серед дорослих. Щоб досягнути якогось рівня? Якщо скажемо до майстра спорту 4-5 років, до майстра спорту міжнародного класу 8-10 років, а майстер спорту міжнародного класу теж потенційний може бути чемпіон і призер Олімпійських ігор. І день назад ми були в Кіровограді, це я, ну, я 2001 року, маленька, і там був чемпіонат України 2000-й та молодші. Я стала першою і приїхала сюди. Скільки часу ви вже займаєтеся? Вже 5 років. Складно? От розкажіть, які тренування? Ну, знаєте, це дуже подобається. І легка атлетика стала моїм життям. У мене немає учоба, відійшла на друге місце. Немає більше нічого, крім легкої атлетики.